17 червня Міністерство освіти і науки відмінило проведення додаткової сесії зовнішнього незалежного оцінювання на Донбасі. Абітурієнтам запропонували скласти тести у сусідніх областях. Проте Міносвіти вирішило дати вступникам регіону другий шанс. Абітурієнти, які не перереєструвалися або не можуть виїхати на додаткову сесію, складатимуть тести окремо. Дати проведення третьої сесії будуть відомі пізніше. Если первоначально говорили о том, что для тех детей, для тех выпускников, которые не перерегистрировались или перерегистрировались, но не смогли или не захотели выехать в другой регион, для них планировалось провести вступительные экзамены на базе высших учебных заведений. Эту мысль они отмели, потому что, во-первых, не уверены в том, что это будет прозрачно, вступительная кампания в виде экзаменов, ну и чтобы обеспечить равные условия для тех детей, которые проходят внешнее независимое оценивание, и тех детей, которые будут каким-то образом поступать на базе высших учебных заведений Донецкой и Луганской областей, остановились все-таки на третьей сессии, дополнительной сессии внешнего независимого оценивания. Як альтернативу зовнішньому оцінюванню в Донецькій та Луганській областях Міносвіти розглядало традиційні вступні іспити. Але цей варіант відкинуло через неможливість об'єктивно порівняти результати. Тут будет только ограничение, будет ограничено рамками Донецкой области, вот эта третья сессия. Но я думаю, что те дети, которые не зарегистрировались или которые перерегистрировались, но не поехали, они сознательно сделали выбор. Они будут об этом знать, то есть они сделали выбор и остановились только на Донецкой области. А вот те дети, которые перерегистрировались, поехали в другой регион участвовать в дополнительной сессии, у них будет, конечно, возможность шире. Они могут выбрать 5 учебных заведений и в целом по Украине. Також доведеться продовжити і строки вступної кампанії до 1 вересня включно. Нагадаю, прийом документів до вишів розпочнеться 11 липня. Про результати вступної сесії абітурієнти зможуть дізнатися приблизно всередині вересня. А от більш детальною інформацією стосовно можливих змін вступної кампанії 2014 року вищі навчальні заклади Красноармійська поки не володіють.